Душа із Волочищини на виставкових роботах. До обласного центру завітали дві майстрині, аби представити витвори. У картинах, розписі писанок, тарілок та шкіряних виробах збережено орнаменти та традиції української культури. Це народне малярство, це стиль народного малярства, той вид нематеріальної культурної спадщини, який ми відроджуємо на сьогодні. Це не сучасна художня арт-презентація, це саме так, як малювали колись наші бабусі, дідусі, наші предки. Ганна викладає у Волочиській дитячій школі мистецтв. Презентує не лише власні роботи, а й учнів. Мисткиня працює у жанрі декоративно-прикладного мистецтва. Займається розписом писанок, тарілок, а також малює картини. У кожен витвір вкладає особливий сенс. Життя настільки багатогранне і красиве, як то кажуть. Але ті миті так швидко плинні, і ми не можемо зловити їх. А роботи – це кожна мить, яка була для нас щастя. Вона фіксується, мить прийшла, робота лишається. І дивлячись на роботу, ми згадуємо ту мить. Оксана займається художньою обробкою шкіри. На виставці представлено 23 роботи мисткині. Мріяла стати дизайнером, однак знайшла себе у перекрашенні шкіряних виробів. Жінка вперше презентує свої роботи для публіки. Таке піднесення, хвилювання, тому що перший раз ще не знаю, як воно, що. Це саме головне, щоб сподобались мої роботи. Доєдналась до виставки юна майстриня Софія Грицькова. Дівчинка виготовляє мотанки та навіть виграла всеукраїнський конкурс. Тож прийшла, аби насолодитись автентичними українськими візерунками та почерпнути натхнення для майбутніх робіт. Зараз це дуже важливо показувати молоді нашу культуру, спадщину, щоб наші предки не забували про це. Містяни можуть відвідати виставку протягом 2 тижнів. Усі бажаючі можуть помилуватися автентичними виробами безкоштовно. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».